Миколаївщина долучилася до всеукраїнської акції «Радіодиктант національної єдності». Вже в 16-те. В різних куточках України його одночасно пишуть тисячі людей. Миколаївський національний університет імені Василя Сухомлинського традиційно запросив шанувальників рідної мови до своїх аудиторій. За дві години до початку всеукраїнської акції «Радіодиктант національної єдності» до університету почали з'їжджатися шанувальники рідної мови. Всі, хто виявив бажання перевірити свої знання, зареєструвались та старанно готувались до написання тексту. Організатори заходу – кафедра української мови і літератури Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського та коледж культури і мистецтв. Українська мова – це засіб єднання. Це не просто засіб спілкування, це душа народу, це його культура, це його минуле і це майбуття. Якраз наші студенти, наші учні, всі учасники зможуть продемонструвати, ми єдині в Україні. В стінах університету такий захід відбувається вже вдруге. Минулого року написання диктанту ініціював народний депутат України Тарас Кремінь. У 2016-му його починання продовжили, але вже більш масштабно. До театралізованої ігрової програми та патріотичного флешмобу «Мова єднання» долучилися і учасники, і організатори, і викладачі вишу. Після урочистої частини понад 200 бажаючих перевірити знання рідної мови вирушили до аудиторії. Учні, студенти, викладачі, журналісти, працівники громадських організацій, правоохоронці дружньо сіли за парти. Це буде сюрприз, це моя була ініціатива. А як колеги поставились до цього? Вони ще нічого не знають? Об 11 годині на першому каналі Українського радіо почалася годинна радіопрограма, присвячена акції. Йшлося про історію радіодиктанту, його учасників, умови написання. А об 11.30 прозвучав текст «Україна на зламі тисячоліть». Диктував доцент Київського університету імені Бориса Грінченка Олександр Авраменко. Тоді, як її чоловік, король Генрих І, ставив усього-навсього хрестик. Тривало написання диктанту 20 хвилин. За умовами всеукраїнської акції паперовий варіант відправляється поштою на українське радіо для перевірки. Результати оголосять у грудні. Нам дуже приємно, що нас запросили, ми стали учасниками, а заклад допоміг краще як організувати і провести цей захід. Ми бажаємо усім гарних результатів і сподіваємося, що це не перший такий класний захід. Флешмоб сподобався, було весело, ми отримали заряд гарного настрою перед диктантом. Всеукраїнський радіодиктант національної єдності – це унікальна подія, яка відбувається на українському радіо до Дня української писемності та мови. Популярність щороку зростає. І найголовніше, вважають організатори, це не перевірка знань і не хизування здобутою високою оцінкою. Важлива солідарність з усіма, хто любить і шанує рідне слово. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.